Черкаських працівників ОМВС, які загинули у зоні АТО, увіковічнили на обеліску пам'яті. Раніше туди записували імена героїчно загиблих під час виконання службових обов'язків працівників міліції. Тепер їх доповнили ще 4 імені – Володимир Рижак, Володимир Ложешніков, Роман Сокуренко та Руслан Шеремет. Всі ці хлопці героїчно загинули на Сході. В обласному управлінні міліції пам'ять про їхній подвиг обіцяють берегти вічно, а родини загиблих підтримати матеріально. Людей, які загинули в зоні антитерористичної операції, які занесені на наш обеліск пам'яті, про них будуть завжди пам'ятати наші співробітники, про їхні сім'ї будуть піклуватися ОМВС, тому що вони є нашими колегами, які також віддали своє життя під час виконання своїх обов'язків.